На останню у минулому році сесію прийшли 82 депутати. Спочатку обранці проголосували за програму соціально-економічного розвитку Черкащини у 2012 році. Особливу увагу приділили соціальним стандартам та розвитку промисловості. Фундаментом для підвищення соціальних стандартів та покращення добробуту домогосподарств залишається розвиток реального сектору економіки. Зокрема, приріст промислового комплексу прогнозується на рівні 4,7%. Обсяг реалізованої продукції сягне позначки у 32 мільярди гривень. Основні напрямки програми, повідомив Анатолій Костенко, це покращення інвестиційного клімату, розвиток туризму, подолання корупції, підвищення стандартів життя черкащан. За підрахунками фахівців, доходи місцевих бюджетів зростуть на 10%. Щодо програми, депутатка Валентина Коваленко зауважила, влада приділяє мало уваги книговидавництву. Її колега Любов Майборода пропонувала 570 тисяч гривень, передбачених у новому бюджеті на ЗМІ, спрямувати на ремонт смілянського інтернату. Втім, депутати пропозицію не підтримали. Та сам бюджет ухвалили швидко. Реформа міжбюджетних відносин рухається в напрямі посилення фінансового потенціалу бюджетів базового рівня. Підкреслюю, базового рівня – село, селище, місто. Обласна скарбниця у 2012-му наповниться на 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Приріст видатків загального фонду обласного бюджету планується на рівні 18%. В той же час цими коштами місцеві бюджети мають забезпечити закладений на 2012 рік приріст заробітної плати на 24-25%, збільшення видатків на розрахунки за спожиті енергоносії на 39%, перекрити індекс росту споживчих цін на 7,9%. Ірина Гришко, Віктор Надточий, Віка, новини.